Серед районів, які приймали учасників всеукраїнського навчального візиту програми «Бібліоміст», була і Надвірнянщина. Першою гостей хлібом сіллю зустріла тесменичанська сільська бібліотека «Філія». Тут їх познайомили з можливостями читальні, представили мультимедійну презентацію про роботу бібліотеки та ведення блогу. Очільники села та відділу культури високо оцінили діяльність книгозбірні, особливо після реалізації програми «Бібліоміст». Багато жителів нашого села, як і інших сіл нашої області чи інших областей, виїхали за кордон. От, щоб зробити деякі кошти для своїх сімей. От вони в даний момент мають можливість спілкуватися зі своїми рідними, близькими, знайомими по комп'ютеру. От, і зазвичай, само собою, вже трошки наближає людей до своїх рідних. Вони діляться і дуже вдячні нашій бібліотеці і даному проєкту, що вони мають можливість таку спілкуватися з рідними. В'язанкою українських патріотичних пісень та народними віншуваннями привітали учасників бібліотечного навчального візиту у селі Федьків. Фольклорно-етнографічний колектив «Перевесло», який відзначив 25-ту річницю з часу заснування, етнографічний музей при резиденції місцевого пароха Івана Качанюка та церква Святої Параскеви неабияк вразили присутніх. Особисте враження те, що і ціна людям, які тут живуть на Надвірнянському краї, це те, що вони зуміли зберегти традиції українського народу і людей, які тут проживали багато віків. І бібліотеки, які тут працюють, зберігають ці традиції українського народу. І люди, які живуть в селах, нам дуже сподобалися. Вони щирі, відкриті, пронизані патріотичні духом. Музей – це взагалі дивовижне, це стільки зібрано. І що цікаво, що це дійсно зібрано невеличка кількість сіл, тобто це настільки автентично, що взагалі неможливо побачити. Ми тут і фотографували, і, звичайно, будемо це все розповідати у себе. Таку цікаву пізнавальну подорож для бібліотекарів України організували керівники програми «Бібліоміст». Під час навчального візиту йшла мова саме про її вплив на діяльність бібліотек та можливості користувачів. До речі, згадана програма, яка фінансується фондом Біла і Мелінди Гейтс, на території Надвірнянщини працює з 2010 року і охоплює 4 бібліотеки. З відкриттям комп'ютерних центрів у читалень відкрилося друге дихання. Результати перевершили всякі сподівання. Бібліотеки, які отримали комп'ютери, вони заодно і отримали інтернет, доступ до світової мережі. Звичайно, що це дуже допомагає нашим людям в пошуку роботи, в пошуку якихось можливостей реалізувати свої творчі здібності. І ми сподіваємося, що після того, як програма закінчиться, а вона, на жаль, закінчується вже трошки менше року залишилося її функціонування і фінансування, але ми сподіваємося, що місцева влада приділить належну увагу і буде в подальшому підтримувати ті зачатки, які задала програма. Одним з основних акцентів на початкових етапах це була комп'ютеризація бібліотек. Зараз на заключному етапі ми намагаємося якомога надати більше можливостей для професійного розвитку, різноманітні тренінги, семінари, які найбільш бібліотекарі вважають найбільш необхідними, ну і, звичайно, такі поїздки обміну досвідом. Більші бібліотеки, вони, можливо, більш укомплектовані були, більше в них було можливостей, але програма «Бібліоміст» дала можливість маленьким бібліотекам відкрити дітям світ в інтернет, тому що навіть ось тут ми були, і гірські села, і це дійсно дуже серйозна програма, і багато дуже допомоги. У Надвірнянській центральній районній бібліотеці презентували ряд проєктів інформаційного, краєзнавчого та літературного спрямування. Відзначено роль бібліомосту в організації масштабних заходів щодо підвищення кваліфікації бібліотечних працівників і обміну досвідом роботи. Дуже рада, що бібліоміст надав таку можливість бібліотекарям всієї України відвідати книгозбірні Івано-Франківської області. Мені дуже сподобались бібліотеки. Вразили душевні, відкриті люди. Надзвичайно приємна родинна атмосфера. Всюди тепло зустрічали. Колосальний досвід роботи у колег. Неабиякі цікаві проекти, які вже втілюються в життя і допомагають всім жителям цієї місцевості розвиватись. Основна мета програми – дати поштовх для розвитку бібліотечної справи – реалізувалась. Бібліоміст відкрив читальням вікно в світ, підняв їх авторитет. Тепер головне – підтримати і зберегти інноваційні технології на місцях, щоб громада і далі могла рухатися у ногу з часом. Світлана Гаєвська, Ігор Клюфінський для новин ТРК. Рай.